Зранку біля педагогічного університету зібрались студенти, педагоги та військові. Серед них жінки зі сльозами на очах. Це матері 5 загиблих військових. Колись хлопці навчалися в університеті, а сьогодні колектив закладу разом із громадськими організаціями вирішили вшанувати тих, хто відстоював територіальну цілісність та незалежність України на сході нашої держави та пожертвував своїм життям. Вона давно вже згоріла у вогні, одягнена в війну, у біль і горе. Зранку у дворі педагогічного університету збираються студенти, педагоги та військові. Серед них значно виділяються жінки зі сльозами на очах – матерів 5 загиблих військових. Колись вони навчалися в університеті, а сьогодні колектив закладу разом з громадськими організаціями вирішили вшанувати тих, хто у боротьбі за мир та свободу, відстоюючи територіальну цілісність та незалежність Україні на сході нашої держави, пожертвували своїм життям. Основа монумента – козацький хрест, який є уособленням сили, доблесті із витяги сучасних українських воїнів. Біля його підніжжя викорбовані імена загиблих студентів університету, воїнів АТО, які зі стін навчального закладу пішли на фронт та до останнього подиху захищали свою країну. Давайте пам'ятати про них, давайте просто героїзувати нашу армію і знати, що ми їм повинні. Вони встали і пішли захищати нас, звичайних людей. Низький поклон ребятам і... Пам'ятаємо завжди. Фото Андрія Маслова тримає мати. Втім, говорити на камеру в неї просто немає сил. На інтерв'ю погоджується батько. Рік тому вони втратили сина. Андрій у 2018 році загинув під Донецьком у день свого народження. Йому б виповнився 31 рік. Сьогодні його батьки прийшли на відкриття пам'ятного знаку, де є прізвище їх сина. Він по житті був лідером, по житті був справедливим, а тоді несправедливо було. Поэтому мы знали, что он пойдет. Жил спортом, футболом, любил жить. Прошла беда. И такие люди самые лучшие уходят. Мама загиблого Юрія Литвиненка Наталя Левченко зараз виховує онуку. Наші душі, матерів, батьків, дружин, дітей сьогодні одягнені в біль. Чому вони досі горять у вогні? Бо ми не відчуваємо належної шани нашим дітям, які віддали своє життя за Україну. У Полтаві розбили Алею Слави Героїв. У Запоріжжі на Хортиці зламали дуби і таблички, де були і імена наших героїв. І саме в цей час я хочу подякувати всім і кожному, хто долучився до відкриття цього пам'ятного знаку. Саме в цей час. День відкриття пам'ятного знаку у вигляді козацького хреста обрано не випадково. 3 грудня – день народження Григорія Сковороди і 215 років університету. Ми вшановуємо найзначніших героїв нашого колективу. Людей молодих. Бог їм дарував чин геройства і вічність. Так трапляється, що для того, щоб робити добро і навіть не шкодувати своє життя, треба мити. Окрім слів вдячності і пам'яті, важко що додати. Хай буде так. Бог посилав нам випробування. І думаю, що воно щастю завершиться перемогою України. І це життя віддане недаремно. Ідея встановлення хреста виникла ще у 2015 році, коли втратили 3 студентів. Згодом загинули ще 2. Царство Небесне всім ушедшим на небеса, поповнивши ряди Небесного Отця. Очень здорово і очень правильно, що здесь зараз відкривається пам'ятний знак. Чтобы каждый проходящий вот в эти аудитории знал, кому он обязан своим мирным небом, своей возможностью заниматься, учиться, достигать чего-то в этой жизни. Знать это нужно не мертвым, это нужно живым. Это
старые слова, но они сейчас актуальны, наверное, как никогда. Все же вы должны помнить каждого человека, который ушел. В этих стенах, в стенах этого университета воспитывают настоящих патриотов. Микола Акінцев, Андрій Ваховський, Святослав Гробенко, Юрій Литвиненко та Андрій Маслов – імена героїв, що загинули за Україну. Анна Почапська, Макс Артамонов. Вечірні новини.